Центральний комбінат групи «Метінвест» підтримує корисні ініціативи криворізців. Цього разу в дитсадку номер 57 відремонтували спортивний зал. Тут замінено підлогу, оновлено стіни, відремонтовано освітлення. Тепер 160 маленьких спортсменів займатимуться на дитячих тренажерах з м'якими модулями та гімнастичними кульками. Малюки та їхні батьки у захваті від нових можливостей. Мы очень благодарны, что у нас такой зал появился. У нас же дети, и дети – это на самое главное, а здоровье – это тоже для детей в первую очередь. Все современное, дети очень счастливы, у них сияют глаза. Он очень красивый, что я о таком мечтала. Мне так нравится, как будто я сейчас в обморок упаду. Заняття у спортзалі такого типу – це профілактика порушень постави, загартовування та зміцнення дитячого здоров'я. И родители, и дети мечтают о таком современном, классном спортивном зале, как вот мы его назвали, Kinder Sport Room. На 13% в Саксагамском районе у нас меньше заболеваемость детей. Поэтому для нас самая важная задача – воспитать здоровое поколение. Сегодня один из объектов, который планировался и в конце концов реализовался в этом году, это спортивный зал детского сада 57. Можна посмотреть, убедиться, що спортивний зал красивий, современний, деткам подобається, отлично. Хочу поблагодарити руководство дитячого саду, родительський комітет, всі, хто приймав рішення і задумував піти все-таки поучаствовать в програмі. Радість від оновленого спортивного залу малюки висловили танцем та показовими змаганнями на новому спортивному інвентарі. Перемогли спорт і дружба. Цього року центральний комбінат профінансував 8 проєктів на суму близько 1 мільйона гривень. Ірина Павленко, Костянтин Сологуб. Цей день.